Я, Стасішин Ігор, вучень 8 класу Державної установи едукації Достоївська середня школа ім'я Федора Михайловича Достоевского. Олесь почила. Родима моя дорогая. Родима моя дорогая, ты у счастье жаданным живи. Я сердцем тебе присягаю у щирой, синовній любві. На реках широких і нівах, заводах, будовлях навстяж. Народ наш працує рухливий, і край узвишається наш. Навокал життя розцвітає, і пісня взлітає сама. Не ліпій ад родного краю нічого на світі нема. Чужої землі нам не треба, почуття у нас сьогодні одні. Ми хочемо, как мирное небо не знало пожару войны. Мы дружбы народам жадаем и щирой братерской любви. Родима моя дорогая, красуйся и у счастья живи.